Доброго вечора. Сьогодні середа, 6 квітня, і до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який розповість про останні події в місті та районі. І сьогодні у випуску. Розпочнуть наш інформаційний вісник репортажі із полів господарств району, де інтенсивно проходять весняно-польові роботи. В рамках двомісячника благоустрою минулої п'ятниці, 1 квітня, працівники держустанов міста провели акцію «Посади своє дерево». Продовжить вісник виступ начальника Миронівського відділу Кагарлицької місцевої прокуратури Романа Піголя по питанню про стан законності протидії злочинності та корупції на території району. Минулої неділі, 4 квітня, бійці Миронівської 14-ї державної пожежно-рятувальної частини отримали 10 комплектів нової бойової форми іноземного виробництва. 30 березня на базі Миронівського центру дитячої та юнацької творчості був проведений конкурс читців «Поезія – це завжди неповторність». Минулого вівторка, 29 березня, у Миронівській школі мистецтв відбувся відкритий академ-концерт «Чарівна скрипка». На Миронівському центральному стадіоні 2 квітня пройшов перший матч першого туру чемпіонату Київської області з футболу «Вища ліга» між командами «Зоря» – село Владиславка та «Любомир» – місто Ставище. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні. Про це більш детально дивіться далі у випуску. Цьогорічна весна хоч і рання, та не радує теплою погодою. Тож сільські трударі використовують кожну погожу днину, щоб вчасно закінчити посівну кампанію та виконати інші необхідні весняно-польові роботи. Вчора наша знімальна група побувала на полях «Стов Україна», де інтенсивно проводяться весняні роботи. Ми запросили до розмови директора товариства Петра Станіславовича Квітку. Петре Станіславовичу, звичайно, як кажуть, весняний день рік годує. Ну, для хлібороба кожен день він особливий. Але весна – це тоді така пора, що треба враховувати кожну хвилинку, навіть не то, що кожен день. Як вона розпочалась для вашого господарства? Для нашого господарства вона в цьому році розпочалася трошки складновато, через те, що погодні умови коректують своє, кожен день прикидають свої сюрпризи. Ну, вступили весну ми нормально, волога закрита вчасно. На даний момент вже в нас посіяно 170 гектарів ранньої групи зернових, це посіяно 120 гектарів гороху і 50 гектарів ярої пшениці. Зараз приступаємо до посіву соняшника. Так же само погода не балує через те, що температурні режими скакають, з гербіцидами працювати дуже небезпечно, але думаємо, що до кінця тижня температура вже стабілізується і будемо працювати, продовжувати сіяти горох, кукурузу, сою, так, все вроді за планом. Поки що все йде за планом. Сроки ще не сильно піджимають, але треба робити вчасно все. Якщо погода буде коректувати, будемо підстраюватися під погоду, бо других варіантів немає. Але будемо працювати, настроєні працювати на дві зміни, так що вся посівна буде йти практично в дві зміни. І в день, і вночі будемо працювати, щоб зробити все вчасно. Достатньо вологи в землі? На даний момент поки що достатньо, але ж оці ночні заморозки, денні вітри, вони дуже її швидко вихвачують. І стараємося по мінімуму робити поверхневого обробітку, не робить великих розривів між посівом і культивацією, через те, що, в принципі, сівалки йдуть впритик за культиватором і зразу придавлюємо його, щоб воно уплотнить землю, щоб не було випаровування і вивітрення вологи. Як себе почувають ваші озимі культури? Озимі культури в цьому році перенесли зиму нормально, десь в задовільному стані, зробили підживлення по мерзлоталому ґрунті, зробили боронування всіх площ. Для цього спеціально купили борону, якою ми закрили вологу на всіх площах. Хоч в цьому році збільшили озимину до 600 гектарів. Якщо в прошлому році було 170, в цьому році 580. Працювали нормально, зараз готовимося, щоб попрацювати ще касом і вітамінами.
пшеничка вроді нічого себе чувствує, ячмінь трошки слабшенький. Ну, думаємо, що підтягнемо за рахунок гербіцидів, підтягнемо і ситуацію вирівняємо. Так що плануємо, що будемо в цьому році з хлібом. Чи достатньо техніки для того, щоб вчасно обробити всі поля? На даний момент технікою забезпечені, ну, плануємо ще добирати техніку. Через те, що щоб більш новішу, продуктивнішу, щоб менший був розрив у посівній компанії, щоб ще оперативніше працювати, щоб не працювати у дві зміни, а щоб за одну зміну, світловий день, ми встигали це все зробити. Через те, що нагрузка йде на механізаторів, а як не є, людський фактор, він свою роль немалу грає. Хоч і заробітну плату вже збільшили ми на 12,5% і ще будемо збільшувати, щоб до кінця року хоч процентів на 25 була піднята заробітна плата у механізаторів. Так що люди, як кажуть, зацікавлені, так, звичайно, у своїй праці. Петре Станіславовичу, ну, не вам розповідати, що урожай залежить у великій мірі від посівного матеріалу. Яким чином у вас вирішується це питання? Посівний матеріал у зимовій пшениці ми купуємо елітні сорти. Розводимо їх на ділянках розмноження самі, дивимося, що з цього виходить. На одному полі вони всі посіяні, дивимося, який результат, який дає урожай. Що більше урожайніше, що менш урожайніше, при одних і тих самих затратах вибираємо сильніше, і потім ми його висіваємо. А такі посівні матеріали, як соняшники, кукуруза, то це закупляємо. Закупляємо в таких компаній, як КВС, Монсанто, Піонер. В цьому році вирішили спробувати наші українські маїсовські гібриди засухоустойчиві. Ну, побачимо, який результат. Через те, що плануємо їх сіяти паралельно з імпортними на одній площі, вони трошки дешевші, але ж не в коштах справа. Але другий раз буває, що і в коштах справа. Буває таке, що дешевше, а дає кращий прибуток, бо воно в нас адаптоване і все, ніж те, що завозиться із-за кордону. І так же саме із-за кордону може бути, Бог знає, що. А тут на місці, через те, що вони маїс обіцяє нам контролювати, підказувати це все, то хочемо так ще попробувати працювати. Ну, зараз таке життя, що треба до всього приспосаблюватися і вибирати середнє арифметичне, але краще і те, що нас більш задовільняє. Ще хотілося почути, як пройшли розрахунки за паї за минулий уже урожайний рік. За минулий урожайний рік розрахувалися сповна з людьми, з усіма, до завершення розрахункового періоду все було виплачено, з усіма розраховано. На цей рік там в зв'язку з тим, то я планую, що буде піднята ще орендна плата через те, що життя таке, що воно на місці не стоїть і треба цим займатися і людям виплачувати. Ситуація в державі теж така складна. Як ми орендуємо, то треба і піднімати заробітну плату, і розрахунки за паї. І ще деякі там питання плануються, ну це не для реклами, ну плануємо ще деякі питання збільшити. Ну це все на рівні місцевих органів влади і так же само, як товариші спільно в одному господарстві, ми ж не одні, приймаємо рішення, щоб, як кажуть, не смикати один до другого, перетягувати це не в наших інтересах і через те, що повинен бути одне прийняте рішення по одному господарстві і всі разом повинні однаково на одному рівні розраховуватися, щоб одної людини не було більше, в тої менше. Бо це зовсім не по-джентльменськи, як кажуть. Петре Станіславовичу, ще одне питання, яке не зовсім стосується вже весняного обробітку поля, але є життя. Життя у селі, ваше господарство, я думаю, не стоїть осторонь справ спільноти, громади. Яким чином допомагає? Усі питання, які потрібно по сільських громадах, через те, що в нас їх три громади, дві по Миронівському районі, одна по Таращанському районі. Всі ті питання, які виникають у сільських громадах, ми завжди стоїмо рядом і свою лепту вносимо у ці всі питання. В прошлому році проплатили освітлення по вулиці Шевченка, по Козину. І попередня була проплата по Таращанському районі, також проплачуємо. Зараз виділяються кошти на придбання парту школу по Таращанському районі. Так само і по
Тулинській сільській раді було відкриття дитячого садочка, також приймали активну участь будівництво церкви, там теж свою лепту вкладаємо. Ну, коротше, всі питання, які є у громадах, ми від їх ніколи не стояли, у стороні не стоїмо і завжди вносимо свою лепту, те, що в силах і підсильно, буває далі, що і не підсильно, але стараємося, щоб не стояти у стороні громадських робіт. На даний час господарства району ведуть інтенсивний посів ярих культур. Практично всі сіють ярий ячмінь. Так, Устовагросвіт, село Карапеші, уже зайняли цією культурою 200 гектарів. У СВГ Припіяла, село Зеленьке, 120 гектарів. Устов Зоря, село Владиславка, 130 гектарів. Не забули хлібороби і про горох. У ДПДГ «Еліта» на сьогодні відвели під цю культуру 140 гектарів, а в «Стов Україна» – 115 гектарів. Висіють горох і «Стов Зоря», Юхнівське СВГ «Баші», Миронівський інститут пшениці. Не забуває дбати і про заготівлю кормів. Так, у «Стов Агросвіт» під багаторічні трави відвели 258 гектарів. Дбають селяни і про озимі культури. Практично у всіх господарствах району провели підживлення озимої пшениці та озимого ріпаку. У цю гарячу весняну упору наша знімальна група побувала на полях СВГ Припіяла, де ми запросили до розмови керівника господарства Андрія Васильовича. На сьогоднішній день ви бачите, що йде посівна соняшника. Посіяний вже ячмінь, посіяний, підживлений пшениці, підживлені, оброблені пшениці інсектицидами, фунгіцидна обробка була пшеницю. Ріпак вчора теж обробили інсектицидною обробкою. Ну і на сьогоднішній день почали сіяти соняшник. Соняшника в господарстві в межах 500 гектарів буде, тому що зараз працюють 4 агрегати на цьому полі, 4 джондіра, 2 підготовлюють ґрунт. 2 сіють. Ну і зараз буде її оприскувач, буде теж вносити ґрунтові гербіциди. Які ще культури на ваших полях? В нас ще в цьому році будуть культури, так як і буде соя, картошка, кукурудза. Такі основні культури? Да, основна культура – це у нас кукурудза. Кукурудза, тому що маємо свою ісушку, тому що маємо, ну, саме більш рентабельна для нас, для нашого господарства – це кукурудза. Як вийшли озимі із зимової пори? В доброму стані вийшла в цьому році, як ніколи в доброму стані вийшла зимина. Так що вигляди мої непогані, а там побачимо далі. Були б дощі, казав мирне небо. Звичайно. Скажіть, будь ласка, що на сьогодні для вас, ну, викликає найбільше занепокоєння для керівника сільськогосподарського товариства? І занепокоєння, ну що, мирне небо, що було, а те все будемо рішати. Все будемо рішати. Мирне небо, саме головне, що було. Ну і податки. Податки це для аграрія, коли зробили ПДВ до бюджету, це дуже серйозно б'є по карману. Це дуже серйозно б'є по карману, але я думаю, що керівники нашої держави візьме здоровий глузд. Яким чином ви підбираєте посівний матеріал? Ми співпрацюємо, наше господарство співпрацює із фірмою СТК «Агроскоп Україна». Ми вже співпрацюємо з ними, мабуть, років 8-10 років, десь у таких межах. Насіння все заготовляється жовтень, листопад місяць, все робиться заздалегідь. Так само і насіння, так само інсектициди, гербіциди, фунгіциди, все заготовляється до нового року. Тобто ми робимо зараз со склада, не з кольос, а со склада роботаємо. І, звичайно, хотіла ще почути таке, чи достатньо у вас техніки, щоб, як то кажуть, вправитися в ці терміни, тому що вони весною все-таки досить такі короткі? Да, техніки в нас достатньо. Да, у нас техніки, та і техніка є, яка є у господарстві, ми можемо обробляти 7-8 тисяч гектарів землі. Є новітня техніка, сівалки, трактора, а саме головне – люди. Саме головне – люди. Колектив збалансований, тобто люди, молоді хлопці, які працюють на віддачу господарства і держави.
Традиційно у ці весняні дні у районі розпочався двомісячник благоустрою. У цьому році він триватиме з 14 березня по 15 травня. В рамках двомісячника благоустрою заплановано зробити багато необхідного у населених пунктах району. Практично всі села і місто вже виконали частину робіт. Традиційно обов'язково проводиться і акція «Посади своє дерево». Минулої п'ятниці, 1 квітня, працівники держустанов активно включились в операцію по озелененню рідного міста, що проходила на території біля Миронівського центру дитячої та юнацької творчості. Необхідність таких акцій дуже важлива, сказав нашій знімальній групі перший заступник голови райдержадміністрації Костянтин Володимирович Жданов. В рамках двомісячника по благоустрою на території Київської області, Миронівського району, зокрема міста Миронівка, проходить акція «Посади дерево». В цій акції приймають участь усі бажаючі, а також державні службовці нашого району, ну і ми теж безпосередньо. Хороше, приємне таке заняття. Обов'язково потрібно і садити, і прибирати території. Тоді наше місто, наша держава стане благоустроєним, приємним місцем для проживання. Зрозуміло, що двомісячник благоустрою – це не тільки посадка дерев, прибирання сміття, а й нові клумби, впорядковані кладовища, оригінальні ідеї дизайну територій. Більш детально про це нам повідомила Наталія Григорівна Ющишина, начальник відділу житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури райдержадміністрації. Сьогодні державні службовці вирішили провести суботник в рамках двомісячника благоустрою. Ми сьогодні проводимо акцію «Посади своє дерево» і висадимо близько сотні берізок. І буде березовий гай для наших школярів, які тут займаються в Центрі дитячої та юнацької творчості, щоб було і холодочок, і було де їм трошечки відпочити. Звідки саджанці? Саджанці надало Миронівське лісництво. За якісь певні кошти, чи це було також в рамках двомісячника? В рамках двомісячника. Що ще заплановано на сьогодні і найближчим часом під час двомісячника? Ну, на сьогодні по Миронівці тільки тут ми працюємо. Крім того, Миронівка благоустрій, наше підприємство комунальне працює повністю по місту Миронівська. Сьогодні вони вулицю Захарченка розчищають від бруду, дорогу очищають трошки. І сільські ради з понеділка, вже частина сільських рад розпочали посадку дерев. Карапиші посадили дерева, ще деякі сільські ради. А взагалі з понеділка сільські ради також отримають саджанці і будуть проводити посадку дерев по своїх селах, у парках, де там по вулицях, де кому треба, кожен визначився із відповідними місцями і будуть проводити посадку дерев. І чи в Миронівці ще де заплановано підсадити деревця? Ну, в принципі, на сьогоднішній день міська рада посадила уже 640 дерев. Тобто всі, де були паркові зони, де потрібна була підсадка дерев уздовж доріг, то цю роботу вже провели. Крім того, дитячий садочок «Сонечко» збираються також підсадити трошки дерев, тому що ті дерева, які там існують на сьогоднішній день, вони посадилися тоді, коли будувався дитячий садок. І відповідно, вони вже старі, їх потрібно потрошки забирати з місця і висаджувати нові для того, щоб дітям був холодочок маленьким. Ну, завжди в рамках двомісячника весною проводиться такий загальноміський суботник, коли виходять усі організації. На коли запланований такий суботник? Якщо дозволить погода, думаємо, на тому тижні. В кінці наступного тижня проведемо нараду, міська рада розіб'є по ділянках кожну організацію, як завжди це буває. Розбивають по ділянках, кому які організації, яка ділянка припадає, і виходимо тоді і прибираємо. Думаю, на кінці наступного тижня провести таку акцію. Ну, бувають іноді проблеми з відвозом того, що збирається під час цього двомісячника, тобто транспорт, яким зазвичай забезпечує наш благоустрій. В цьому році, як ви думаєте, не буде цієї проблеми?
Ну, я надіюсь, що не буде. Взагалі, я хочу сказати, що такі акції необхідно, і необхідно проводити їх щомісяця і взагалі постійно, тому що наш благоустрій – це лице кожного міста, кожного села, кожного населеного пункту взагалі. І всім нам подобається, коли в парку, на дорозі, біля магазину, коли чисто, прибрано. Відповідно, і кожен з нас повинен зберігати цю чистоту, повинен стежити за тим, щоб і біля його двору, і біля магазинів, і біля і в парку, там, де з дітками маленькими відпочивають мамки, щоб завжди було чисто і прибрано. Окрім акції «Посади своє дерево», в рамках двомісячника запланована і акція «Зробимо Україну чистою». Роботи по благоустрою населених пунктів організовує та контролює районний штаб та штаби, створені виконавчими комітетами міської і сільських рад. Також з метою виконання запланованих на період двомісячника заходів територію району умовно поділено на 5 секторів, які в свою чергу розподілені на підсектори та зони відповідальності, в яких хід робіт контролюють відповідальні особи. Та, звичайно, ніякий розподіл і контроль не допоможуть, поки ми самі не усвідомимо прописну істину – це наша земля, наш край. Тут ми живемо, і тільки від нас залежить її чистота і краса. На другому пленарному засіданні 4-ї сесії Миронівської районної ради 7-го скликання виступив начальник Миронівського відділу Карлицької місцевої прокуратури Роман Володимирович Пігодь. Тема виступу – про стан законності, протидії злочинності та корупції на території Миронівського району. На минулому засіданні моє питання не було розглянуто, було запропоновано розглянути на комісії, хоча це не передбачено безпосередньо законом України про прокуратуру. Я з'явився на цю комісію, прийняв участь в її роботі, опрацювали ми ті питання, які я виношу на розгляд сесії, і прошу тепер вашої уваги. А всі знають, що відбулися зміни в правоохоронній системі України. 15 липня 2015 року набув чинності новий закон України про прокуратуру. Змінено і повноваження прокуратури. Зокрема, ми не проводимо перевірок порядку нагляду з одержаним застосуванням законів, колишній так називаємий загальний нагляд. Звужено питання, в яких ми здійснюємо представництво інтересів громадян в суді. Це залишились лише неповнолітні особи та недієздатні чи обмежено дієздатні особи. Щодо інших осіб, так як пенсіонери, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, інша категорія осіб соціальна, ми вже інтереси в суді представляти не маємо таких повноважень. Так само змінено наші повноваження щодо представництва інтересів держави в суді. Ми тепер маємо повноваження робити це лише у разі відсутності відповідного органу влади, або якщо буде доведено, що він неналежним чином виконує свої повноваження. Що стосується структури. Всі ви знаєте, що зменшено суттєво кількість прокуратур місцевих, тепер вони так називаються, з понад 700 до 154 прокуратур. На базі Кагарлицької місцевої прокуратури створено 4 відділи і місто Кагарлик. Це Кагарлицька місцева прокуратура, тепер її територія дії по розповсюдженості на Миронівський район. Крім Миронівського району, туди йшли Богуславський, Рокитнянський та Таращанські відділи. З 15 грудня 2015 року Миронівський відділ доручено очолити мені. Коротка біографічна довідка. Народився 4 січня 1955 року в місті Славута Хмельницької області. Мати – працівник відділу освіти, батько – на даний час пенсіонер. Проживаю в місті Богуслав. З 2007 року працюю в органах прокуратури, одружений, маю 2 неповнолітніх дітей. Тепер щодо розділів моєї доповіді. Спершу хотів би звернути увагу щодо закону України про запобігання корупції. Дуже наполегливо прошу всіх депутатів, працівників органів влади, місцевого самоврядування з ним детально ознайомитись. Там дуже багато новел, в тому числі, що таке конфлікт інтересів.
порядок його усунення, багато нових вимог щодо декларування доходів. Останні зміни були проголосовані на минулому тижні Верховною Радою, і там внесено відповідальність, чого не було раніше, за умисне внесення недостовірних відомостей в декларації та умисне несвоєчасне подання декларації. Всі ми знаємо, що декларації подаються до 31 березня, до 1 квітня, останній день 31 березня наступного року, тому прошу звернути всіх увагу, щоб на це питання, щоб тоді мінімально було питань правоохоронних органів щодо даного питання. Тому що ми вже маємо по новому закону про запобігання корупції негативну статистику. Вже по Миронському району нами складено 3 протоколи про корупційні правопорушення щодо посадових осіб місцевого самоврядування. Саме за недотримання вимог нового зазначеного закону. Щодо діяльності органів досудового розслідування. Упродовж 2015 року до райвідділу внутрішніх справ, а в послідуючому відділу поліції, надійшло 3339 заяв повідомлень про вчинення злочинів. З них по 653 внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування та відповідно почато досудове слідство. По 320 кримінальним провадженням приймалось рішення про їх закриття. За результатами нашої роботи до райвідділу за 2015 рік внесено 158 вказівок, скасовано 37 незаконних постанов про закриття кримінальних проваджень, надано 7 доручень органам слідства і 5 осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Крім того, прокуратурі було приділено значну увагу іншій нашій конституційній функції – це підтримання державного обвинувачення. Так, нами прийнято участь у розгляді 136 кримінальних проваджень з постановленням вироків. З них 56 крадіжок, 4 грабежі, 7 незаконних витнень придбання зберігання наркотичних засобів, 3 – це незаконне поводження зі зброєю, 2 справи розглянуто щодо незаконного заволодіння транспортними засобами, 2 – щодо порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середньої або тяжкої ступені важкості, 1 – злочин щодо привласнення розтрати майна за володіння ним, 2 – хуліганства, 1 – умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, 1 – вбивство та 1 – умисне тяжке тілесне ушкодження. Щодо структури злочинності, хочу звернути увагу на деяких моментах. В першу чергу це щодо суттєвого зростання вчинення на території району таких злочинів, як крадіжка, як угони транспортних засобів. За минулий рік було зареєстровано 7 таких фактів, з яких розкрито 3. Також щодо суттєвого зростання злочинності в сфері неповнолітніх, що вказує на недопрацювання всієї так називаємо ювенальної юстиції, оскільки в минулому році 11 неповнолітніми вчинені злочини, серед яких 4 тяжких та особливо тяжких. Тут є і студенти, є учні наших загальноосвітніх шкіл. В поточному році нам вже виявлено 2 факти вчинення злочинів у сфері безпосередньо неповнолітніми у різних сферах. Щодо представництва інтересів держави та громадян у суді, прокуратурою району заявлено у 2015 році 9 позовів на загальну суму 1 мільйон 234 тисячі, з них 2 в інтересах дітей, а інші в інтересах держави. Реально виконано рішень судів упродовж 2015 року на загальну суму 1 мільйон 181 тисячі гривень на примусове виконання перебуває на даний час судових рішень на 53 тисячі гривень. Також нами приділяється належна увага розгляду звернень громадян в різних сферах. І всього впродовж 2015 року до прокуратури району надійшло 193 звернення, з яких 95 розглянуто по суті та 98 направлено до відомств для розгляду за належністю. Звертаю увагу присутніх на те, що наводячи зазначені факти, зазначаю, що цілеспрямована робота прокуратури щодо подій посилення протидії злочинності насамперед з корупційними проявами триває і буде покращувати. Зазначену інформацію вам оприлюднюю для відому. Прошу врахувати при розробці та затвердженні відповідних програм для профілактики злочинності в районі. Наступний сюжет розповість про досить важливу подію, яка відбулася в нашій 14-й державній пожежно-рятувальній частині.
Минулої неділі, 4 квітня, миронівські пожежники зустрічали поважного гостя. Заступника начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області Сергія Олексійовича Майстренка, який завітав у частину з давно очікуваним багажем – 10 комплектом бойового одягу німецького виробництва. Сьогодні у нас особливий день для вашого підрозділу. В зв'язку з тим, що ваш керівник підбувався за особовим складом, ви сьогодні отримати бойовий одяг та спорядження згідно німецької програми у нас «Профільний ГІЦ». Значить, ви у нас сьогодні це 8 підрозділ, які отримали бойовий одяг та спорядження німецького зразку. За останній час, я думаю, для вашого підрозділу дуже багато зроблено позитивно. Саме це, мабуть, за всю історію пожежної частини Миронівки у вас було введено був розрахунок друге відділення. Зараз ви отримаєте вже новий сучасний бойовий одяг. Тому хотів би вам всім, по-перше, подякувати за вашу плідну працю. Надіюсь, що цей бойовий одяг та спорядження, яке ви сьогодні отримаєте, набагато ефективніше і покращить боєздатність вашого особистого підрозділу. Начальник Миронівського районного сектору головного управління ДСНС у Київській області Олег Володимирович Масло подякував обласному керівнику за проявлену увагу до потреб Миронівської частини, за постійну підтримку. Олег Володимирович, користуючись нагодою, ознайомив бійців Миронівської частини з перевагами нової форми. Так, каска виготовлена з вогнестійкої пластмаси. За допомогою пристрою її можна підганяти індивідуально для кожного пожежника. Надійно фіксується і має термозабрало. Сам одяг дуже комфортний, легкий. І в той же час універсальний в температурному режимі. Влітку в ньому не жарко, зимою не холодно. Витримує дуже високу температуру в вогняному середовищі. Не промокає, чого, на жаль, не можна сказати про старий брезентовий одяг наших пожежників. До речі, також має і герметичні кишені для рації, мобільного телефона, документів. Зручні, безпечні і спеціалізовані пожежні рукавиці, шкіряні краги. Багато позитивних якостей мають і нові чоботи. Зручні, виготовлені із спеціальної вогнетривкої гуми. Підошва та носова частина мають металеве підсилення. Практично бойовий одяг, спорядження максимально убезпечує самого бійця, який знаходиться в екстремальних умовах і повинен професійно і максимально зібрано виконати пожежно-аварійні роботи. Такі комплекти бойового одягу отримали вже 8 підрозділів області, про що і сказав заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Київській області Сергій Олексійович Майстренко. Ця програма в ДСНС запрацювала лише на кінці 2015 року. Підрозділи Київської області отримали 200 комплектів таких бойового одягу, спорядження і так далі. В цьому році ця програма продовжує працювати, тому ми маємо дуже велику надію на те, що і в 2016 році підрозділи Київської області отримають як і бойовий одяг, так і спорядження, так і деякі питання по засобам аварійно-рятувального обладнання, апарати на стиснутому повітрі, і компресори і так далі. Тому будемо чекати, як кажеться, те, що дійсно держава вже звертає увагу і буде звертати ще більшу увагу на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Почесне право приміряти новий бойовий одяг було надано одному із найкращих пожежників частини – командиру відділення Віталію Євгеновичу Сотніченку, який уже більше 20 років працює у 14-й Державній пожежно-рятувальній частині. І, відповідно, має можливість зрівняти старий спецодяг і новий. Враження від оцінки спецодягу боєць вмістив в одну фразу. Ж хочеться працювати. Користуючись нагодою, я хотів би сьогодні, перш за все, звернути увагу, так би сказати, до статистики. Да? За минулий місяць, за березень цього року, в нашому районі сталося 10 пожеж. Для порівняння з минулим роком, в минулому не було пожеж – ноль. Тобто зростання відбулося рівно в 10 разів. Набагато більше, правда?
От, в зв'язку з цим я вам скажу так, що в цілому в нашому районі наші пожежні намагаються зробити все, що можливо, свої сили прикласти для того, щоб ліквідувати ці пожежі. З інспекторським складом ми намагаємося запобігти виникненню цих пожеж, та все ж таки вони виникають. Сьогодні така урочиста подія. Нашому підрозділу вручили 10 комплектів нового бойового одягу. Німецького, прекрасного, сучасного, який можна носити, в якому можна працювати, легко працювати. І я сподіваюся на те, спілкуючись з моїми колегами, що нам стане працювати в цьому плані набагато легше і простіше. Набагато швидше можна буде виконувати якісь певні свої функційні обов'язки. Я не можу сказати, що отримавши цей бойовий одяг, у нас стане менше пожеж в районі. Звісно, ні. Але працювати стане набагато краще і легше для моїх колег, для наших пожежних. Тому це, скажімо так, для нас це велика радість, тому що такий одяг, про такий одяг ми навіть не могли мріяти. Потрібно сказати, що тепер усі 24 бійці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини нашого міста забезпечені новою сучасною формою, яка дозволить їм досвідчено і вчасно виконати і свій професійний обов'язок. Ми ж побажаємо нашим пожежникам частіше одягати цю форму тільки під час навчальних тривог. А якщо прийдеться працювати на пожежі, то хай ця уніформа збереже як самого бійця, так і допоможе йому врятувати життя іншим. І на закінчення, як годиться говорити, з сухих рукавів вам. Підтопило будинок. В екстрених ситуаціях. 101. 101. Служба порятунку МНС України. Тридцятого березня на базі Миронівського центру дитячої та юнацької творчості відбувся районний конкурс читців. Поезія – це завжди неповторність. Відповідно до положення про проведення районного огляду конкурсу дитячої творчості «Перлини Миронівщини» з метою пошуку і підтримки юних талантів та обдарувань, традиційно другий етап конкурсу читців проводився у трьох номінаціях – виразне читання, авторська поезія, гумор. Оцінювало виступи конкурсантів компетентне журі. Голова журі – методист районного методичного кабінету Олександра Володимирівна Півень. Члени журі – головний спеціаліст відділу освіти Любов Миколаївна Зленко. Заступник директора Миронівського центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Миколаївна Меквабішвілі. Бібліотекар відділу освіти Тетяна Олександрівна Яковлєва. На початку конкурсного дня учасників привітала голова журі Олександра Володимирівна Півень. Побажала всім щирих, емоційних виступів, душевності і відкритості. Головне, як відзначила Олександра Володимирівна, донести до всіх присутніх у залі головну ідею віршованого твору – змусити співпереживати, думати. У конкурсі взяли участь учні перших 11 класів із 21 школи району. У номінації «Виразне читання» журі визнало найкращими серед учнів перших 11 класів Чучмій Карину, ученицю 2 класу Миронівського НВК, Делідо Арину, ученицю 5 класу Миронівського НВК, вірш «Солдатка», Сторчеус Марію, ученицю 7 класу Потіцької загальноосвітньої школи, вірш «Подяка». Зворушливими були дуети. Так, у виконанні учнів Миронівської 3-ї школи Прокопенка Євгена та Горбач Анастасії прозвучала лісова пісня Лесі Українки. Серед учнів старших класів кращими декламаторами стали Кириченко Вікторія, учениця 9 класу Карапишівської школи, Іллічов Антон, учень 11 класу Миронівського НВК, Кононенко Діана, учениця 11 класу Піївської школи, дует учнів-десятикласників Расавської школи Чернівський Микола та Мостіпан Марина, Білан Тетяна, учениця Вікторівського НВО,
та учениця 11 класу Центральненської школи Барбарук Анастасія. З кожним роком зростають таланти серед учнів шкіл Миронівського району, які проявили себе у номінації «Авторська поезія». В цьому році ними стали учні Миронівського НВК, Одноволик Анастасія, учениця 4 класу, Глущенко Влада, учениця 6 класу, Олефіренко Анастасія, учениця 11 класу. Також учениця 7 класу Маслівської загальноосвітньої школи Пецух Любов. Резніченко Анжеліка, учениця 3-ї школи 8-го класу. Блищик Наталія, учениця 11-го класу Зеленківської школи. Шевчук Данило, учень 8-го класу Македінського НВК. До речі, він виступив з авторською байкою «Барани», що найбільше зацікавило присутніх у залі. Гумористів у цьому році трошки поменшало, як серед початківців, так і серед основної та старшої ланок. У більшості читали учні ті ж самі гуморески, але найкращими все ж таки серед них визнані такі виконавці. Новіцька Олександра, учениця 5 класу Миронівського НВК, Мокрогуз Анна, учениця 10 класу Зеленківської школи. Дует Грушівського НВК, п'ятикласники Ільченко Тарас та Шапочник Вадим. Олексієнко Віктор, учень 9 класу Вікторівського НВО. Та Бесараб Тарас, учень 11 класу Козинської школи. Учні вразили своєю підготовкою до свята. Виступи були майстерні та артистичні, у відповідних костюмах. У виконаних ними поезіях звучала любов до рідної землі, до України, до геніального поета Тараса Григоровича Шевченка, співця українського народу. І, звичайно, біль за Україну, за її синів-патріотів, героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. Найкращі виконавці будуть нагороджені грамотами відділу освіти Миронівської райдержадміністрації та призами за перші місця. Наступний сюжет нашого вісника подарує глядачам приємні хвилини зустрічі із чарівним світом музики. Минулого четверга в актовій залі Миронівської школи мистецтв відбувся відкритий академ-концерт «Чарівна скрипка». Ведуча музичної години, викладач класу скрипки Наталія Юрівна Івашко запропонувала всім присутнім відразу здійснити подорож у казку, яка познайомила з чарівною історією створення скрипки, що стала символом кохання прекрасної принцеси Віоліни і талановитого майстра Антоніо. Близько 15 номерів підготували на свій творчий звіт юні скрипалі перших-четвертих класів під керівництвом наставника Наталії Юрівни. В концерті прозвучали п'єси класичних композиторів, сучасні обробки народних пісень. А на завершення – жартівлива п'єса «Веселий настрій» сучасного українського композитора Віктора Колісніченка. Кожен виступ глядачі, а це мами і тата юних віртуозів, викладачі школи мистецтв, прихильники скрипічної музики нагороджували теплими, щирими аплодисментами. І повірте, в залі не було жодного байдужого, бо ж скрипка – справді чарівний інструмент, який може сміятись і плакати, а його звучання торкається душі кожного слухача, змушує бриніти в унісон музики. До речі, про рівень підготовки наших юних скрипалів свідчать такі результати. Так, у грудні 2015 року учениця 1 класу Олександра Новіцька взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Юний віртуоз», що проходив у Києві, і зайняла високе почесне 4-те місце.
У лютому уже цього року дві юні скрипачки, учениця 4 класу Діана Бреус та учениця 1 класу Олександра Новіцька, стали учасницями обласного академконцерту конкурсу фестивалю «Дебют», де також показали високий виконавський рівень. Злітає скрипка в синє піднебесся і музикою душу очища. Стрічає серце музики пришестя. Горить душа, о, як горить душа! Далі у віснику спортивні новини життя Миронівщини. Минулої суботи, 2 квітня, на центральному стадіоні нашого міста, незважаючи на досить холодну погоду, зібралися прихильники футбольної гри, щоб стати глядачами першого матчу першого туру чемпіонату Київської області з футболу «Вища ліга» між командами «Зоря» – село Владиславка та «Любомир» – місто Ставище. Учасників гри та вболівальників привітав міський голова, голова районної федерації з футболу Віталій Миколаєвич Савенко. На міському стадіоні відкривається чемпіонат Вищої ліги по футболу Київської області. Я хотів би привітати всіх футболістів, всіх глядачів і хто є сьогодні на цьому стадіоні з цим святом, з цим праздником, бо дійсно це праздник весни і праздник футболу в Мироновці. Я хотів би побажати всім присутнім великого земного здоров'я, побажати благополуччя в сім'ях, миру, добра і процвітання України. Хай на Україні процвітає футбол. Після підняття капітанами команд державного прапора України та державного гімну команди привітала начальник відділу молоді і спорту Миронівської районної державної адміністрації Валентина Петрівна Глущак. Доброго дня, шановні учасники і гості нашого свята. Сьогодні у нас перший тур чемпіонату Київської області з футболу «Вища ліга». Нам дуже приємно, що наша команда «Зоря», наша гордість, після тривалої перерви знову вибрала собі місце у «Вищій лізі». Усім учасникам сьогодні бажаю успіху, нехай удача буде на вашій стороні, особливо нашій команді, на яку ми, як завжди, покладаємо надії. Ми з вами вболіваємо за вас. Побажав перемоги своїй команді і президент футбольного клубу «Зоря» Іван Іванович Василенко. Далі на футбольному полі центрального стадіона розгорнулася цікава, захоплююча гра між «Зорею» та «Любомиром». До речі, владиславська «Зоря» у цьому сезоні дебютує у вищій лізі, в той час як ставищанська команда давно вже серед її лідерів. Тож всі очікували на досить насичений спортивний поєдинок. І футболісти не підвели. З перших хвилин зустрічі гравці обох команд атакували ворота супротивника. Нашим футболістам вдалося створити кілька небезпечних для голкіпера гостей ситуацій. Але слід віддати йому належне. Він майстерно рятував свою команду від, здавалося, неминучих голів. Не підвів «Зорю» і наш воротар, вправно відбивав атаки любомирців. Тож зустріч закінчилася з рахунком 0-0. І хоча вболівальники не побачили в сітці жодного м'яча, однак гра залишила по собі у них приємні враження. Наступну зустріч «Зоря» проведе у гостях 9 квітня у футбольному двобої із командою «Бородянка». А 16 квітня на Миронівському стадіоні прийматиме гостей – футбольну команду «Вишневе». І як завжди, на завершення нашого інформаційного вісника – прогноз погоди на найближчі дні. Тож якою вона буде протягом 7-10 квітня?
7 та 8 квітня очікується мінлива хмарність. 7 квітня в окремих районах невеликі грозові дощі. 8 квітня без опадів. Вітер переважно південний – 5-10 метрів на секунду. Температура вночі – 7-12 градусів тепла. Вдень – 20-25 тепла. 9 та 10 квітня – невеликі короткочасні дощі. Місцями грози. Вночі 9 квітня без опадів. Температура вночі 7-12 тепла. Вдень 17-22 градуси тепла. Тож хай Миронівська природа дарує теплу, гарну, весняну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника Миронівщина. Дякую, що були разом з нами і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А вам тепла, миру і добра, дорогі друзі!